життя. Дезодорант «Нівемен». Чи може він забезпечити тобі увагу жінок? Або гучну славу? Можливо. Але ти точно можеш розраховувати на суперсвіжість і надійний захист зранку до вечора. «Нівемен». Зустрічайте! Зірка кожної паті. Освіжений мем. Яскраві смаки, сміливі поєднання. Освіжай своє літо коктейлями на основі білого квасу. Квас Тарас Білий. Вигадуй, поєднуй, освіжайся. Мрієш продовжити канікули? Завітай на грандіозний шкільний ярмарок в епіцентрі. Купуй форму, взуття, канцтовари, рюкзаки та все необхідне до школи в одному місці і вигравай подорож. До школи збирайся, у Банку Європи розважайся. Вважаєте, будувати адронний колайдер – це складний процес? Ви просто не знаєте, який складний процес контролю якості на виробництві Мівіни. Стандарти для постачальників, пакування, виробництва. А ви кажете, колайдер. Я експерт програми «Все буде добре» і це уроки економії. Сьогодні секрет щасливих малюків та економія для мам. Давайте подивимось. Підгузники Pampers рівномірно поглинають вологу завдяки трьом поглинаючим каналам, що забезпечує сухість до 12 годин. Pampers – це справді вигідно. Заощаджуйте, обираючи якісне. Рюкзаки Yes. Must have проти сірості. Цього літа подорожуй, радій, відривайся, відпочивай разом із Foxtrot. Купуй або оформлюй в кредит акційний товар від 15 тисяч гривень та гарантовано отримай сертифікат 5 тисяч гривень від Foxtrot та Джойна на відпочинок. Купуй холодильник Garenia з системою No Frost та 10-річною гарантією на компресор за 12 999 гривень. Та вирушай на відпочинок. Foxtrot. Лідер робить більше. Сьогодні ж субота. Донечко, з мене смачніший сніданок. Прямо. Поверніть ліворуч. Праворуч. Ви прибули. Хочеш ще йогурт? Вибирай. І джем, будь ласка. Не, місі. Йо, сільвупле. Забудь про кордони разом з Vodafone. Підключай послугу «Безвіз Вікенд». Vodafone Power to you. Думав, купив і принесуть, куди хочеш. То треба було депутатом робити. Купуйте квиток на автобус на Bus4UA. Роздрукуємо і доставимо безкоштовно. Служба новин «Факти». Щодня, зранку, в день і ввечері. 5 випусків. Найважливіше на ACTV. Кропітка праця. Відданість мрії. Дарує необмежені можливості. І так по-справжньому зберігає традиції. Цінуємо справжнє. Життя. Ярило білий, домашній. Яно теж білява, але трішечки дика. Квас Ярило білий домашній. Тепер ви разом. Для насичених вражень чоловікам потрібна така сама справжня суть. Без фільтрів, відверта як природні емоції. По-справжньому. По-чоловічому. На троих. Сегодня 21.20 ACTV. Спрайт. Створений освіжати та надихати. Давай. Освіжи музику. Освіжи танці. Освіжи реальність. Освіжи спорт. Освіжи арт. Прайд. Створенный освежатый. Дизель-шоу приглашает провести День независимости в Одессе вместе. 24 и 25 августа. 19.00. Театр Мускомедии. Приходите. Будет весело. Билеты на Укртикет. А!
Життя з алергією сповнене монстрів? Ельцет від алергії. Одна таблетка на добу для дорослих. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Дуже літо. Там, де всі пірнають в дитинство. Де від радості захоплює подих. Там, де нові враження та емоції. Щотижня цікаві, нові події і щастя щохвилини. Тут кожен знайде розвагу до душі і насолодиться нею сповна. Країна розваг на ВДНГ. Дивує, вражає, з'єднає. Генеральний партнер країни розваг «Три ведмеді». Я по ламінат. А я по шпалери. Купуй тільки в серпні 5 упаковок ламінату та отримуй підкладку у дарунок. Лише в епіцентрі чи новій лінії. Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. ФУЦИС – просте та ефективне лікування молочниці. Бабусь! Бабуся! Бабусь! Код домофона забув. А чого не подзвонив? Телефон стопив. На морі. Ба, пам'ятаєш, я тобі віддав свій старий телефончик? Гаджет той. Тобі вже не світить. Ще як світить. До зарплати без смартфону. Або до Київстару по смартфону. Там розстрочка. Без переплат. Купуйте смартфони в розстрочку без переплат у магазинах «Київстар» та на шоп «Київстар.ua». «Київстар» – 20 років з Україною. Новий сезон мультижанрового шоу «Дім таємничих пригод» з 7 жовтня на ВДНГ. Акробатичні трюки, чарівні перетворення, високі технології та сучасний мюзикл. Сезони у «Дім таємничих пригод». Стільки планів, друзі, спорт. Все закреслив дискомфорт. Домрит! Відрижка, важкість та нудота. Домрит відновлює роботу. Шлунок від зайвого звільняє. Моторику запускає. Домрит. Молодець. Турбується про шлунок і гаманець. Домрит. Факти. Щодня о 18.45 на ICTV. Щоб відкрити новинку в американському стилі, пан зі Львова взяв від Америки найкраще. Втілення американського стилю. Раніше було так. Ви приймали 2-3 ефірні канали. Тепер стало так. 32 цифрові канали безкоштовно. Повний ефір задоволень навіть для віддалених сіл та містечок. Вже мільйони родин по всій Україні підключились до цифрового ефірного телебачення. А ви? Підключайтесь до цифрового телебачення у новітньому стандарті. Х'юстон, у нас проблеми. Втрачаємо орієнтацію. Що, опять? Як же ви нас задовбали? Аполлон 13. Завтра, четверта дня, ICTV. Суперкіно. Ви знаєте, що було. Очі бачать, але в голові це не вкладається. Ой, чорт, я хочу здатися. Не треба. Лють. Завтра, 8 вечора, ICTV. Рівень загрози президенту зріс у четверо. Я нікуди не полечу без своєї охорони. Стріляй! Тривога, тривога! So let's go! На ICTV. Знаєш, про що я думаю? Ж на роботі. Про великий, потужний, приємний на дотик. У тебе вже є. А я хочу новий, бо зроблю, як минулого разу.
У серпні в Ельдорадо знижки на 150 моделей смартфонів. Ельдорадо. Епідемія низьких цін. Коли потрібен надійний захист, ти обираєш той, якому можеш довіряти. Коли захист потрібен твоїй шкірі, обирай новий гель для гоління «Захист та догляд» від Нівея Мен. Він захищає шкіру під час гоління, запобігаючи сухості та стягнутості. Гель для гоління «Захист та догляд». А ще спробуй новий лосьйон після гоління 2 в 1, що освіжає та доглядає одночасно. Який колір? Це був колір глибокого моря. Моря, на поверхні якого відблискує сонце, надаючи йому чарівного сяйва. То був колір її очей на нашому першому побаченні. Особливий, глибокий, чарівний. Це кольори моєї першої закоханості, її сміху, очей і сукні. Фарби колорит насичені, глибокі, стійкі, з неповторними відтінками ваших почуттів і спогадів. Колорит – справжні емоції в атмосфері вашого дому. Хотів оцінити сервіс, треба було інспектором на телебачення устраюватися. Оцінюйте автобусні рейси та обирайте найкраще за рейтингом на Bus4UA. Товари для відпочинку та меблі садові до розпродажу готові. Купуй з вигодою. Комплекти садових меблів, павільйони, гойдалки із вигодою до 40%. Епіцентр. Робимо життя кращим. Скуштуй яблочко, білосніжку. Біле вугілля – лідер у боротьбі зі злочинною їжею. Надзвичайні новини. Понеділок, субота, 19.20, ICTV. Вітара! Сучасність, яскравість, Сузуки Вітара, відчуття безпеки. 9.57. Це божевілля. Потрібен план на випадок невдачі.